Пані Олександра до пандемії користувалася програмою «Доступні ліки часто», зазначає, без проблем отримувала потрібні медикаменти. Нині ж до лікарні боїться заходити. Я от уже полгода не хожу. Боюсь. Сердечне, давлення виписували. Ну, якщо я хочу, допустим, другое, не по програмі, то могла доплатити. Натомість пані Марія у такий спосіб дістає ліки й досі. Жінка страждає на ішемічну хворобу серця. Каже, ця програма допомагає заощадити кошти. Удобно, зайка. Якщо пенсія 2200, то, извините мене, денег я менше плачу. Зайка, я якісь копійки доплачую і все. Мені виписують, так. Да. Просто от зараз наш доктор заболіла сама, тому ніхто мені не виписав. Отримати такі препарати можуть люди, у яких хворе серце, діабет другого ступеню або астма. Для цього треба прийти до свого сімейного лікаря за електронним рецептом. Також відтепер можна безкоштовно отримати ліки, за які раніше треба було доплачувати. У нас є люди, які приймають варфарин. Раніше ми його виписували льготним категоріям, там після протезування на клапанах, при определенных диагнозах, состояниях. Но иногда его, вернее, часто назначают при мерцательных аритмиях, при каких-то патологиях, и человек постоянно принимает. То есть сейчас они получили эту возможность. Сам перелік поповнився на три групи медикаментів. У аптеці пропонують 93 торгові назви, які можна отримати безкоштовно. Либо препарат с небольшой доплатой, либо с какой-то более большой доплатой. То есть выбор о конкретном препарате уже делает пациент. Потому что в электронном рецепте указано только химическое название этого лекарства. Та головне, нагадують пенсіонерам, аби ті не видаляли із телефонів номери рецептів, адже вони потрібні в аптеці. Валерія Смічихіна, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».